Це була звичайна вихідна субота. На вулиці майже по-літньому спекотно. Спекотно було і на поляді США номер 3. Тут вперше за майже 3 місяці повномасштабної війни відбулися футбольні баталії. Мета змагань і спортивна, і благодійна. І ось така ідея виникла. Насправді очікував 10 команд. Або максимум 12, але зараз на полі 25 команд. Тож одягли футбольну форму та бутси як професійні футболісти, так і аматори. Це люди, які люблять футбол. Багато з них займалися футболом професійно у команді МФК «Миколаїв». Але зараз такий скрутний час, і я дуже радий, що така кількість людей змогла знайти час один день, щоб присвятити увагу цьому турніру. Серед наймолодших учасників – команда з Дюшор. Юні футболісти були вмотивовані та скучили за грою із суперниками. По-перше, це можливість допомогти Збройним силам України. По-друге, це можливість провести гарний час, позайматися спортом. І третє, можливо, познайомитися з новими людьми і, можливо, навіть щось виграти. Прекрасне поле, гарна погода. Ну і класна мета цього турніру, мабуть. Так, так. Зібрати кошти на ЗСУ, допомогти людям. Щоб вони виграли, перемогли Росію. А от інша футбольна команда, що представляла Миколаївський інститут права Одеської юридичної академії, виконала особливу місію. Граємо сьогодні за ЗСУ і ТРО. Перемога за нами, Україна переможе. А сьогодні нас грає команда «Міст». Всіх міст у нас є студенти, тому ми їх підтримуємо всіляко і у сфері освіти, і зараз на полі вони будуть бачити свої міста і будуть пам'ятати, знати, що ми з ними. Треба показати, що ми зараз єдині, ми не боїмося і ніхто нас не зламає. Усі команди спочатку пройшли груповий етап, потім плей-офф та ігри на виліт. Втім, всі учасники вболівали насамперед за українських захисників та гарну гру. Я вважаю, що це все вкупі, тому що хлопці своїм внеском хочуть показати, що ми спільні, ми боремося, ми допомагаємо, чим можна краще підтримати наших бійців. У запеклій боротьбі перемогу здобула студентська команда. Також вдалося назбирати 10 тисяч гривень. Найближчим часом їх передадуть одному з підрозділів Збройних сил України. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, «Міст ТВ» для Є новин.